Страви від кращих ресторанів міста можна буде скуштувати прямісінько під відкритим небом 14 та 15 жовтня. На першому фестивалі вуличної їжі, ініційованому нашою телерадіокомпанією «Поділля-Центр», кухарі знайомитимуть гостей з традиційними подільськими стравами. І не тільки. Буде багато цікавого, будуть смачнющі ковбаски з сюрпризами. І наша така фірмова випічка – це круасан, який ми будемо презентувати вперше взагалі для наших подолян. І буде він начинений бананом і шоколадом. В першу чергу це буде наша котлета смотрич, рибне. Да? Також ми будемо готувати барбекю, в основному це м'ясо, це наша фішка. Це буде и курица, и элитное мясо бычков украинских, фермерских. Нам будет чем обязательно удивить наших гостей. Мы вывезем туда угольную печь, поэтому это будет одной из наших изюминкой. На древесном угле мясо будет просто замечательным, и это будет уникальная возможность попробовать его, и причем по низким ценам. Ресторатори кажуть, фестиваль проскурівські смаколики покаже хмельничанам, що вулична їжа може бути смачною та корисною. Нам потрібно ознайомлювати наших жителів з нашою культурою, з культурою, з гастрономічною культурою Подільського краю. І тому це є дуже важливо дарувати людям смачні емоції. Тим паче, це буде захід такий на вулиці, в парку, де можуть побачити багато хмельничан. Я думаю, що це буде досить цікаво. Окрім частування, організатори фестивалю підготували для гостей чимало інших розваг. Для наймолодших – майстер-класи. Так як в нас працює на постійній основі щосуботи кулінарна школа для діток, ми готуємо так само провести майстер-класи, але вже під відкритим небом. Тобто готувати якісь страви з дітками. Поки що ми не можемо вам назвати конкретну страву, але буде цікаво. Для дорослих – дефіле моделей у традиційних костюмах, виставки народних майстрів та музичні виступи кращих подільських виконавців. 14 жовтня на фестивалі я буду виконувати теплу акустичну програму і своїм інструментом бандуру. Запрошую вас 14-15 жовтня на фестиваль «Проскурівські смаколики». Я буду для вас там грати і співати. Приходьте, буде дуже смачно, дуже весело і тепло.